Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. З вами програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви» і я її ведучий Тарас Пшеничний. Сьогодні ми поговоримо про одну із важливих тем в історії Української греко-католицької церкви, і вона пов'язана з функціонуванням церкви в радянську добу. Українська греко-католицька церква завжди була в пріоритеті радянської пропаганди. Однією з яскравих рис тоталітарних систем є, власне, культивування ідеї ворога. Якщо явного ворога не існує, така система здатна витворити уявного і боротися з ним до того часу, доки їй це буде вигідно робити. Часто така боротьба є незрозумілою для суспільства, але й воно здатне повірити в її необхідність, якщо ворога подати під правильним фокусом та підкріпити ідеологічний наратив. Однією з держав, яка вміло виявляла своїх внутрішніх ворогів, був Радянський Союз, зрештою, що сьогодні робить Російська Федерація. Створений на хвилі революційної агонії, сформувавши багатовекторну систему пропаганди і цензури, контролю, політичні клани Радянського Союзу стали творцями численних міфів та фейків, спрямованих на формування та підтримку державного наративу щодо обґрунтування тих чи інших політичних проєктів. Одним із них був пов'язаний, по суті, з, по-перше, формуванням Державної церкви Російської Православної Церкви, яку у вересні 43-го року за спеціальним дозволом Йосифа Сталіна було повернуто до життя. Проте це було нічим іншим, як перетворення, власне, РПЦ в маріонеткову структуру, провід якої повинен був забезпечувати вже існуючий теоретичний конструкт «Радянський рай». Одразу після надання легітимного статусу Православній Церкві на неї було покладено завдання промоції державної національної політики, у тому числі за межами Радянського Союзу. Більше того, роль її апарату була особливо прикута до українського питання, оскільки в 44-му році, після чергової окупації Червоною армією Західної України, на Православну Церкву радянський уряд поклав завдання гуманітарної радянізації регіону та боротьбу з впливовою в регіоні Українською греко-католицькою церквою. Слід зауважити, що пропагандистська продукція готувалася для різних аудиторій. Окрім внутрішньої українців, які мешкали в Радянському Союзі, така ж пропагандистська продукція готувалася для української діаспори, для того, щоб сформувати в середовищі українців, для самих українців, з них самих образ ворога. Українська діаспора, як і всередині ХХ століття, так і сьогодні, була і залишається доволі неоднорідним феноменом. На її становлення в різних країнах впливали різноманітні чинники. Однак спільною рисою для українських осередків за межами Радянського Союзу було збереження своєї самобутності, традицій і церкви. З розширенням меж радянської окупації українських земель після 44-го року питання приборкання українських націоналістичних сил з усіма її структурами, розгалуженнями, сателітами набуло пріоритетності для радянського керівництва. До таких сил і належала Українська греко-католицька церква. Робота з архівними документами радянських спецслужб дає змогу побачити масштаби роботи по усуненню греко-католицької церкви, суспільної арени Радянського Союзу та країна Західної Європи, Сполучених Штатів Америки, Канади тощо. До сфери діяльності задіяних у неї структур входила, зокрема, дискредитація Української греко-католицької церкви серед діаспор. Тому вже з 45-го року перше управління НКДБ УРСР, а з березня 46-го року управління МДБ УРСР розпочало активну інформаційну кампанію по створенню нового іміджу Української греко-католицької церкви за межами Радянського Союзу. Звісно, така робота не могла не відбуватися без залучення до неї Ради у справах Російської Православної Церкви, що діяла при Раді міністрів Радянського Союзу по Українській РСР. Оперативні документи другого управління МГБ УРСР свідчать, що початок роботи з агентурою по уніатах, це назва справи, розпочався вже в 44-му році, тобто з моменту запуску проєкту з ліквідації греко-католицької церкви. Рада у справах Російської Православної Церкви влітку 46-го року почала активно залучати для поширення фейкової інформації про УГКЦ та позитивного висвітлення наслідків Львівського псевдособору релігійні організації української діаспори, які діяли в першу чергу, чи зокрема, при православних парохіях. Був підготовлений український примірник огляду релігійної ситуації в середовищі української діаспори під назвою, кодовою назвою, «Загальне релігійне становище в Канаді».
Слід зауважити, що весь цей проєкт яскраво демонструє механізм творення та поширення радянською пропагандою фейкового інформаційного продукту, до створення якого залучалися представники вищого церковного керівництва Російської православної церкви в Україні. Влітку 46-го року було запущено аналогічний проєкт для дискредитації УГКЦ в середовищі української діаспори у Сполучених Штатах Америки. Саме там функціонувала організація під назвою «Карпато-Руський Союз», яку радянські спецслужби в серпні того ж таки 1946 року стали розробляти з метою залучення до співпраці. 28 серпня того ж таки року голова Ради Карпов у листі до першого заступника голови уряду Української РСР Корніця писав про необхідність встановлення контакту з представником організації протоєреєм Федоренко. Слід відзначити, що окрім створення негативного іміджу про Українську греко-католицьку церкву серед діаспори в Сполучених Штатах Америки, радянські спецслужби активно працювали над її дискримінацією через масштабування негативної інформації в середовищі самого греко-католицького духовенства. Яскравим свідченням є спеціальні публікації найвищих чиновників Ради у справах РПЦ при Раді міністрів Української РСР, зокрема, того ж таки Павла Ходченка. Аналіз підготовлених ним документів за 1946 рік дозволяє зробити припущення, що саме він готував спеціальний пропагандистський матеріал для згадуваного Федоровича під назвою «Справа про історію ліквідації Берестейської унії з Ватиканом» та про воз'єднання греко-католицької церкви Західної України з Руською православною церквою. Представлене вище – це лише фрагменти однієї з масштабних кампаній радянських спецслужб по відношенню до Української греко-католицької церкви. Та за усім цим стояла справа національної державної політики. В Радянському Союзі її суть зводилася до знищення самобутності народів, ліквідації традиційних суспільних інститутів та створення нової реальності через штучну стерилізацію пам'яті. Справедливо буде зазначити, що ліквідація Української греко-католицької церкви виявилася лише одним з таких способів вирішення національного питання по відношенню до одного з найконсервативніших регіонів України. Проте ліквідацію УГКЦ національне питання в Галичині вирішити так і не вдалося. Не було досягнуто успіхів і щодо знищення галицького консерватизму, на засадах якого був сформований український націоналістичний рух. Ми живемо в час, коли українців намагаються пересварити між українцями. І не останню роль в цьому знову ж таки відіграє правонаступниця Радянського Союзу, Російська Федерація, з усім своїм апаратом спецслужб, який, на жаль, працює проти України, в Україні, так і за її межами. На цьому у мене все. З вами був Тарас Пшеничний. Це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Прошу підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах. До зустрічі!